Він став тим, ким він є, завдяки музиці, розповідає Олекса Томишин. Свій надзвичайний талант він перейняв від батька і діда. Вони теж були музикантами. У 7 років він вперше взяв скрипку і з того часу не розлучається з нею ніколи. Так мене подержує, розумієте, ця музика, розумієте, то моє любиме все. То та подержує мене, розумієте. Унікальні народні пісні і мелодії – основа його репертуару. Їх він знає надзвичайно багато. Усі композиції Олексій Іванович виконує без нот, просто на слух. Не все не переказати не можу, то всякі, розумієте, мелодію знає, не лише тільки знає наші, а знає румунські, словацькі. Коли я його чую, так мені не потрібно ніяку роботу робити, я стою, його обов'язково прослуховую. У цьому році Олексій Іванович став лауреатом Державної премії за збереження нематеріальної культурної спадщини. Нагороду вручають вже вдруге в рамках тематичної конференції. Це унікальний самородок Закарпаття, і я радий, що сьогодні маю честь вручити диплом переможця Олексію Івановичу Томишину, заявив міністр культури України Євген Нищук. Восени пан Олексій тяжко травмував хребет, довго лікувався і 2 місяці не міг пересуватися. Музика і його рідна товаришка скрипка допомогли йому подолати недугу і підняли його на ноги. Отримувати нагороду до Києва він приїхав особисто. Муситися піднімати і мусити туди їхати. Я ожив. Я йду. Мене везуть внуки. Може мені шкодить, кажу, то нагрузка. Як ото ваше піднімати здоров'я підтримує вас? Так я був хворий, та й уздоровів нараз. Він навіть свою мелодію, коли за улюблену заіграє, так і забуває, що він хворий. У рідному селі і в колективі пана Олексу дуже люблять і поважають. Колеги кажуть, що він ніколи не дає їм розслаблятися і тримає в тонусі. На фестивалі «Хустинська долина», учасником якої він є, увесь зал врочисто привітав улюбленого скрипаля з отриманою нагородою. Йому намногоє і благоє літа. Такі, коли почуємо, що він грає, і ми всі такі доволі і щасливі. Гордимося тим, що він є твердим нашим прихожанином, посвящає храм. Ну і знаю, що він дуже добра людина. У свої 85 років пан Олекса може і читати без окулярів, і водити машину. Каже, що музика, можливо, є його власний секрет довголіття.